Я сам колись дуже хотів бути великим спортсменом, дуже мріяв, як кожна людина мріє, чогось досягає, але ну, так склалося, що не вистачило, не знаю, часу, коштів, досвіду. То я якби фактично воплотив всі свої мрії в своїх учнях. Спочатку мріяв, щоб в мене був чемпіон України з кікбоксингу, потім мріяв, щоб перший майстер спорту в мене був, потім вже міжнародника хотів і так вже потім досягнув на заслуженого мастера і заслуженого тренера теж мріяв. Мрії збуваються.